Мертве море вимирає. Рівень води в ньому падає з рекордною швидкістю на 1 метр щороку. Вчені кажуть, це один із найдивовижніших природних об'єктів світу, який існує ще з біблійних часів, може зовсім зникнути. Що пропонують, аби врятувати Мертве море? Дивіться далі. Це узбережжя Мертвого моря. Рівень води тут на 430 метрів нижчий, ніж Світового океану. Вчені кажуть, що ця водойма повільно міліє, щороку приблизно на 1 метр. І відбувається це через зміни клімату, а також нестримне промислове виробництво. Розташовані поруч фабрики випаровують воду, щоб отримувати цінні мінерали. Мертве море може повністю зникнути вже до 2050 року, вважають вчені, і ця місцевість стане непридатною до існування. Уже зараз багато ділянок, з яких пішла вода, небезпечні. Земля покрита величезними ямами, які утворилися внаслідок провалів ґрунту. Якщо ми й далі братимемо воду в природи, наприклад, із Галілейського моря чи Євфрату, ми зрештою зруйнуємо місцеве довкілля. Ми стоїмо в місці, де можемо вивчити перший урок. Не можна використовувати стільки води, скільки хочеться. Нам слід дбати про природу, інакше зробимо собі лише гірше. Мертве море відоме ще з біблійних часів. Воно простягається через Ізраїль, західний берег ріки Йордан та Іорданію. Його мінерали цінували споконвіку. Приміром, солі та намул моря використовували єгипетські фараони. Однак тепер вчені думають про те, як зберегти цей унікальний природний об'єкт. Візьміть воду в Середземномор'ї, створіть поновлювану енергію в пустелі та встановіть взаємозалежні відносини між ізраїльтянами, палестинцями та йорданцями. Інакше ми побачимо, що зменшення водних ресурсів спричинить більше конфліктів. У 2015 року Ізраїль та Іорданія уклали угоду про перекачування води з Червоного моря до Мертвого. Вчені ще пропонують використовувати воду Середземного моря. Так вони сподіваються зберегти це унікальне природне явище. Наріман Алієв, Заман, АТР.